Добре, шановні колеги, так, як казала Марина Миколаївна, такого не повинно бути. Ви знаєте, це вічне питання, хто із лікарів має опікуватись такими пацієнтами із хронічним больовим синдромом, да? Хто має право призначати наркотичні лікарські засоби? Це питання, воно не вчора, не позавчора, це одвічне питання. Дивіться, зараз хочу вам довести, що у нас в Україні таку допомогу може робити лікар, буквально любий лікар, любої спеціалізації. Для цього є всі нормативні акти, є закони, є протоколи, якими правильно користуватись і про які знати, використовувати їх у своїй практиці. І, будь ласка, і це питання зніметься. Які у нас є накази, якими можна користуватись, так? Тут їх не потрібно запоминати навіть ці цифри всі, номери цих наказів. Можна просто цей слайд взяти, і ще за ним буде наступний. І всі вони у відкритому доступі. Будь ласка, заходите в Google, забиваєте ці накази і користуватись ними можна. Все прописано, все чітко прописано. 311-й наказ – це наказ ще з 12-го року, уніфікований клінічний протокол, да, паліативної медичної допомоги при хронічному больовому синдромі. Це свіжий стандарт медичної допомоги, наказ, регламентований наказом 643-м. Стандарт медичної допомоги, хронічний больовий синдром у дорослих та дітей. Також до цього наказу додається клінічна настанова, що заснована на доказах, управління хронічним болем у дітей та дорослих. Це наказ 1308 20-го року про удосконалення організації надання паліативної допомоги в Україні. Це закон України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Я трошки далі, буквально, знаєте, там 30 секунд зупинюсь на цих наказах. Такі, знаєте, я зробив витяги з цих наказів, які надають нам право опікуватись паліативними пацієнтами, пацієнтами з хронічним больовим синдромом. Будь ласка, іще один наказ. Всі його знають, номер 360, наказ про виписування рецептів, в тому числі форми 3. Все чітко прописано, хто має виписувати ці рецепти, хто має право виписувати ці рецепти. Наказ 494, який регламентує питання, що потрібно мати лікарю, для того, щоб виписувати наркотичні анальгетики. Ви знаєте, я взяв з собою просто з цих наказів, там є додатки, да? Там є додатки. Ці додатки можна завантажити, можна роздрукувати. Що потрібно? Наприклад, щоб призначити пацієнту наркотичний анальгетик, опіоїд, якщо він цього потрібний, якщо він визнаний паліативним пацієнтом, якщо в нього є хронічний біль, і ми вже дійшли до другої, до третьої ступені, я теж потім покажу, що це за східці ВОЗ. Форма, наприклад, для амбулаторної практики. Форма 025, амбулаторна картка амбулаторного пацієнта. Обґрунтували, що це паліативний пацієнт, що йому дійсно повинні призначатись наркотичні препарати. Критерії визначення пацієнта, чітко прописано. Запомнили, тут нічого складного немає. План спостереження пацієнта, що потребує паліативної допомоги. Колеги, раз, два, три, листочка, проставили галочки. Все, ви вже обґрунтували, що пацієнт паліативний.
що є план, що ви йому надали план спостереження, ви будете за ним спостерігати. Далі. Він потребує наркотичного препарату, ви згідно плана спостереження, плана лікування, ви це зафіксували у цій медичній документації. Навіть якщо це паперова картка, да? Якщо це медична інформаційна система в електронному виді, це електронна картка пацієнта, там зафіксували, будь ласка. Далі, надається просто інформаційний лист, ви призначили цей наркотичний препарат. Не знаю, Трамадол, для прикладу, да? От, ну, у випадку Марини Миколаївни, да? Ну, призначте той Трамадол. Людині залишилось, ну, не знаю, 15-20 днів життя. Він болить, він стогне. Призначили той Трамадол, розписали. Дали інформаційну довідку, розумієте, інформаційний лист, де чітко, де сказано правила поводження з препаратами наркотичних засобів, ну і так далі, і так далі. Все все чітко прописано, не треба нічого видумувати, все є. Оцю довідку ви один екземпляр собі вклеїли, другий в карточку, другий передали родичам пацієнта, розумієте? От дайте Марині Миколаївні оцю довідку, вона піде до свого батька, вона буде мати право тричі колоть той Трамадол своєму батькові і знеболювати його. Ну, я зараз кажу про Трамадол, ну, знаєте, як, може там і морфій можна призначити. Далі, дивіться, описуєте лист призначення, Трамадол, ну, 50 міліграм, ну, для прикладу, 50 міліграм, тричі на добу, все прописуєте, віддаєте родичам, родичі дома, укололи, записали. Далі. Ну, і що іще потрібно? Ну, звичайно, якщо ви займаєтесь паліативними пацієнтами, у вас повинні бути бланки форми 3, рецептурні бланки форми 3, паперові. Або це можна виписувати в медичній інформаційній системі в місті. Я зараз все це далі в мене буде на презентації. І що іще потрібно? Ну просто от журнал реєстрації спеціальних рецептурних бланків форми 3. Все, колеги, все. Що іще потрібно? Що ще потрібно для того, щоб прийти до пацієнта, якщо родичі про це просять, він сам не може прийти. Зробити висновок, що він підлягає, він під критерії паліативного пацієнта. Все це записати в документації, зафіксувати і призначити йому знеболююче. Нема ніяких проблем. Все прописано. Ще 311-й наказ. Да? Уніфікований, до речі, зараз же ж ми можемо в своїй практиці користуватись, ну, нам дали широкі можливості, будь ласка, на сайті Міністерства охорони здоров'я чітко прописано, чітко регламентовано, що лікар користується в своїй практиці документами з доказової бази. Ця вся доказова база, джерела доказової бази теж є. Можете використовувати в своїй практиці хоч, ну не знаю, хоч дуодецим. Хоч гайдлайни провідних спільнот, які опікуються любими питаннями, не тільки зараз паліативної медицини. Але навіщо, ну навіть можна все спростити. Є наші накази, є наші протоколи. Да, можна сперечатись, які вони мають вигляд. Є якісь там питання, але вони є. І там прописано. Алгоритм дій, от для прикладу, от знеболення, як складова паліативної допомоги пацієнтам, надається, колеги, лікарями загальної практики, сімейними лікарями. Це ще 12-й рік, будь ласка. Що потрібно зробити? Діагностувати, виставити діагноз пацієнту. А в практиці сімейного лікаря, наприклад, та й не тільки сімейного лікаря, от, наприклад, мене як хірурга, коли ти приходиш до такого пацієнта, у нього вже, вибачте, отака от, знаєте,
амбулаторна картка ще за часів, ну, Радянського Союзу, де виставлені вже всі діагнози, все вже є. Так? Ну, а якщо це, ну, більш молодий пацієнт, ну, то діагностуйте, виявляйте, виставляйте, чого у нього є хронічний больовий синдром. Далі виставляється ступінь больового синдрому. Ну і далі просто розробляйте і комплексний план контролю цього хронічного больового синдрому. Далі, будь ласка, цей же наказ, 12-й рік. От які розділи можна використовувати? Ну, наприклад, там є клінічна характеристика хронічного больового синдрому із описом і типу хронічного болю. Патопсихологічні наслідки персистування хронічного болю. Ви знаєте, там оцей пункт А3.2, там прописано, до чого може привести от хронічний больовий синдром. Ви розумієте? Загальний алгоритм діагностики та диференційної діагностики. Дуже просто. Діагностика та оцінка побудовані на застосуванні простих, колеги, простих, неінвазивних методів оцінки інтенсивності болю. Ви прийшли, ви бачите цього пацієнта. Будь ласка, шкала ваш, візуальна аналогова шкала, де пацієнт сам, ну, якщо він у свідомості, якщо він може балакати, скажу вам так, що ну, от шкала ваш зараз, це просто, що тут, ну, лінійка, 10 сантиметрів. Попросіть, будь ласка, оцініть. От 1 сантиметр – це 10% болю. Від біль відсутній до нестерпного болю. Ви поставили 8, пацієнт сам собі поставив, каже, лікар, у мене дуже сильний біль. Нема нічого складного, оцінили. Далі, я не буду зупинятись, є інструменти, які дозволяють оцінювати біль, нейропатичний біль. Опросники, опитувальники. Є інструменти, які дозволяють оцінювати біль у пацієнтів, ну, знаєте, наприклад, з деменцією, скажімо так, да? З розладами психіки. Все це є, все це можна застосовувати. Все це в відкритому доступі. От, наприклад, також є в тому ж 311-му наказі в уніфікованому протоколі. Ви визначились із тим, що, ну, людина буде потребувати цієї терапії з застосуванням наркотичних анальгетиків, сильних препаратів. Ви можете оцінити навіть от за допомогою оцінника такого Дайер, ну, наскільки він буде підходить прогнозувати тривале отримання опіоїдної анальгезії. От теж він у вільному доступі. Будь ласка, колеги, оцінюєте діагноз. Ну, подивіться. От, наприклад, повільно прогресуючий, да, стан із помірним болем або фіксований стан із середніми об'єктивними даними. Колеги, ну, це навіть не онкологія, да? Нейропатичний біль. У кого буде нейропатичний біль? У пацієнтів із цукровим діабетом буде нейропатичний біль? Буде нейропатичний біль. У пацієнтів з фіброміалгією буде біль? Хронічний біль? Буде. Далі. Такий пункт, ну, як неприхильність, як ризики, які можуть бути пов'язані. Соціальна підтримка враховується на де мешкає цей пацієнт. От, до прикладу, знаєте, далеко ходити не буду. У мене зараз знаходиться під наглядом, як у хірурга під наглядом, 55 років пацієнт, цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, приглухуватість, проблеми зі слухом, діабетична ангіопатія, причому 4-го ступі. Чого він попав до мене як до хірурга? Тому що 4-та ступінь, критична ішемія, гангрена другого пальця, йому ампутували той другий палець. Розумієте?
Оцей пацієнт, ну, звісно, зараз він ще не кандидат під сильні знеболюючі. Але він уже через якийсь період часу може перейти, набрати отих 14 балів і може бути кандидатом на довгострокову опіоїдну анальгезію. Ну, це такий слайд теж показує про те, що в цьому ж наказі є прописано чітко, які методи лікування, в тому числі і фармакологічне протибольове лікування. Це і нестероїдні протизапальні препарати, наркотичні опіоїдні анальгетики і допоміжні ад'ювантні. Справа і зліва, ви бачите, я, знаєте, поставив ці дві картинки. Це не вчора і не позавчора, це 1986 рік. Всесвітня організація охорони здоров'я. Cancer Pain Relief. Ще у 86-му році Всесвітня організація охорони здоров'я надала чіткі рекомендації, як вести пацієнта, як полегшувати йому біль. Оці відомі сходинки знеболювання. Колеги, 86-й рік. Non-opioid adjuvant, перша ступінь, перші східці. Не допомагає, переоцінюєте. Будь ласка, за вашою оцінкою, ви можете перейти до тих же нестероїдних протизапальних ад'ювантів і вікопіоїд, ну, легкі опіоїди. Трамадол, кодеїн. Ну, що, наприклад, заважало лікарю у випадку, ну, знову ж таки, я не знаю, мене це так вразило, Марини Миколаївни, призначити, ну, той же там, не знаю, трамадол, нестерпний біль. Ви знаєте, колеги, в мене були пацієнти з облітеруючим атеросклерозом. От просто ти приходиш додому, тебе викликають родичі, 75-76 років, пацієнт, критична ішемія, у нього гангрена стопи, єдине, що йому можна зробити, це ампутацію. Він не спить. Він спочатку кричить від болі, потім він просто стогне від болі. Ви знаєте, такі пацієнти, вони сплять сидячи, якщо це можна назвати сон. І такий пацієнт, він не хоче оперуватись. Ну, у вас же теж бувають такі випадки, багато таких випадків, стоячи з іншої причини. Він не хоче оперуватись, він не хоче їхати у лікарню, родичі не можуть його заставити це зробити. Але у нього біль, нестерпний біль. Йому треба допомогти, його треба знеболити. І це ж не онкологічний хворий. Прийшов, подивився, склав план лікування. Будь ласка, друга сходинка. Опіоїдні, легкі, трамадол. Не допомагає. Третя сходинка, сильні анальгетики. Морфін, оксикодон, бупренорфін, фентаніл і так далі. Колеги, я зараз навіть не кажу про, ну, зараз от, ну, тут мова навіть не йде, ну, це паліативна допомога, так, але пацієнт, який підлягає під паліативну допомогу, ну, це може бути будь-який пацієнт. Я зараз, от, будь ласка, пацієнт, який потребує паліативної допомоги, це вже чітко прописано в наказі про удосконалення організації надання паліативної допомоги. Який потребує. Це пацієнт будь-якого віку із захворюванням, що обмежує та загрожує життя. А що це за такі... Все, ці всі дефініції, вони прописані, розумієте? Тобто, всі ці критерії, будь ласка, вони всі є. І паліативна допомога, вона надається в амбулаторних умовах, за місцем перебування пацієнта лікарями загальної практики, сімейними лікарями, терапевтами, педіатрами та іншими лікарями-спеціалістами. Незалежно від форми, колеги, від форми власності та підпорядкування фізичними особами підприємства. Навіть якщо ви ФОП, навіть якщо ви ТОВ, не обов'язково це потрібно бути, не знаю, державним комунальним закладом. У вас є ліцензія на провадження господарської діяльності з медичної практики, ви вже можете надавати паліативну допомогу, ви вже можете опікуватись хронічним больовим синдромом. Будь ласка. Далі. Ну, тут все прописано, все чітко прописано.
Доступність паліативної допомоги забезпечується. Колеги, 1308 наказ. Пацієнтам всіх вікових категорій та соціальних груп, незалежно від місця перебування пацієнта, де б він не був, чи в Чернівцях, чи в Києві, чи в Трускавці, де завгодно. Розумієте? Є законодавча база. Будь ласка. Склали план спостереження. Ось він. Я вже показував, як він виглядає. Є пакети. Ще що хочу сказати, що про державні фінансові гарантії. Паліативна допомога надається коштом державного бюджету. Національна служба охорони здоров'я. Заходите на сайт. Вимоги ПМГ-2023. Пакет 2. Первинна медична допомога. Мобільна паліативна медична допомога. Стаціонарна паліативна медична допомога. Будь ласка. Колеги, так чи може лікар первинної ланки надавати паліативну медичну допомогу? Будь ласка. Пакет НСЗУ. Надання окремих послуг паліативної допомоги. Виписка рецептів для лікування больового синдрому, включаючи сильні опіоїди та інші препарати, що визначені національним переліком основних лікарських засобів. Колеги, форма 3 бланк. Будь ласка, хоч паперовий, хоч заходьте в електронну систему, формуйте там. Тут ось бачиш наведене. Це мій приклад. Мій приклад. Я звичайний лікар, хірург. Я працюю з МІС, з ЄСОС, я там зареєстрований, пацієнт зареєстрований в ЄСОС. Виписати є рецепт будь-якої спеціальності, будь-якої форми власності. Єдине, що треба знати ці нюанси, це все прописано. Допустимо, якщо лікар первинної ланки, то це має бути діагноз за класифікатором ICPC-2, П19, вживання наркотиків. Наявність декларації у пацієнта не обов'язкова. Ви розумієте? Ну, не обов'язкова. Ну, і ще, якщо хтось сумнівається, які це препарати? Що це за наркотичні препарати? Будь ласка, постанова Кабінету міністрів 770, 2000 рік, вона оновлюється. Таблиця 2, препарати, які відносяться, які занесені в таблицю 2 та таблиця 3. Таблиця 2 – наркотичні засоби, обіг яких обмежено, таблиця 3 – засоби, обіг яких обмежено і стосовно яких допускається виключення деяких заходів контролю. Все це є в відкритому доступі. Як я вже казав, формуєте, що вам для цього потрібно. Наказ 494, положення цього наказу, заходите, додаток. Лист призначення, інформаційний лист, журнал реєстрації рецептурних бланків. Ну, 643-й наказ, хронічний больовий синдром для дорослих і дітей, стандарт медичної допомоги. В принципі, всі ті положення, що в наказі були 311-му, теж тут є. Застосовуються ті ж прості шкали. Управління хронічним болем, клінічна установа заснована на доказах. Будь ласка, використовуйте, заходьте, беріть. І ще одне, колеги, будь ласка. Все це у нас знаходиться в одному місці, наприклад. Застосунок MedUA. Заходите на одній сторіночці. Все те, що я вам зараз проговорив, не треба навіть бігати, шукати. Користуйтесь цим, розумієте? Не треба вважати, що наркотики – це щось, призначення наркотичних препаратів і менеджмент хронічного больового синдрому – це щось тільки про онкологію. Це занедбаний рак, нестерпний біль, призначення наркотичних препаратів та наближення смерті. Це про гідне життя людини зі станом, який, на жаль, неминуче призведе до передчасної смерті. Колеги, –